Життя міста, безпека мешканців, воєнна ситуація. Ці питання хвилюють сьогодні всіх харків'ян. Особливо засмучують чутки щодо можливого наступу на Харків. Під час спілкування з людьми мер пояснив, що все це спеціальна інформаційно-психологічна операція служб Російської Федерації. Загрози щодо сухопутного наступу на місто Харків або не існує, тому розповсюджуються такі чутки для того, щоб люди були, знаєте, хвилювалися, у них був поганий настрій, і нам потрібно це розуміти. Звісно ж, передусім працівників університету цікавила подальша доля вищих навчальних закладів, повернення студентів. Ми, як ніхто, розуміємо, що тільки повернення, особливо дітей в Харкові, дасть майбутнє нашому місту, тому що не буде молоді, не буде справжнього сучасного європейського міста. У відповідь мер зауважив, що саме тому при складанні генерального плану розвитку Харкова питання освіти і науки приділили одну з найвагоміших ролей. Це буде університетське місто, і для нас дуже важливо, щоб ми зберегли всі наші вищі потенціали, які є сьогодні у місті Харкова, той шалений потенціал, його ж нема в жодному місті України, і це вже, знаєте, підтвердило життя. Науковці також зауважили, що мають багато своїх розробок, проєктів і планів, які можуть стати в нагоді при відбудові міста. Тож бажають долучитись до команди розробників генерального плану розвитку міста. Ми зараз вибудовуємо економічну модель міста. Так, скелет певно є. І, будь ласка, приєднуйтесь до цієї групи, яка є на нас спільна з фундацією Лорда Нормана Фостера, будь ласка. Я дуже зацікавлена, щоб наші спеціалісти, провідні економісти брали участь, бо вони розуміють ментальність міста і пріоритети, які є у місті. Що стосується проєкту «Науковий парк», це насправді унікальний проєкт. Унікальне. Це, як ви кажете, стартапи, і IT-сфера, і такого проєкту насправді в світі нема. По закінченні розмови мер вручив кращим працівникам почесні грамоти та подяки. Насамперед, керівна харків'янка, я дуже люблю це місто. Я дуже люблю ту справу, якою я займаюся. Дуже люблю студентів, вони у нас найкращі. У нас найкращий вуз в країні. Він по рейтингу міжнародному завжди був перший. Ми, кажеться, перша столиця України. От так нам і держать. Зустріч була дуже відкритою, дуже сподобалося, що мер відповідав на всі питання, от як він вважає. Тобто не було таких фраз, які там заучені і так далі. І це от спонукало до довіри насамперед на розвиток нашого міста, на розвиток в сфері і науки, і освіти. На це все акцентувалася увага і в сфері, звичайно, і життєдіяльності міста. Тому дуже-дуже сподобалося. Дуже приємно було сьогодні поспілкуватися з паном мером, з паном міським головою. Дуже приємні враження залишила ця зустріч. І дуже приємно, що в місті продовжується багато перспективних впроваджень щодо і освіти, і науки. Студентам це потрібно, викладачі це підтримують. І дуже приємно, що це все підтримується нашою міською радою, нашим міським головою. Дуже хочеться підтримати місто, а тому ми тут залишаємося. Дуже приємно, що місто розвивається, і багато хто залишився, свої обличчя помічаєш кожного дня. Сьогоднішня зустріч теж дуже такий приємний і світлий момент, що не похмурі одні дні, так. Дуже приємно, що відзначають роботу нашу під час війни, що є дуже складно, це нема контакту зі студентами напряму, так, це онлайн. І дуже вдячні керівництву університету і пану меру, так, за те, що нас привітав, знайшов можливість і за такий гарний настрій і підтримку. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Харків. Новини.